Максим Схаб'юк – старшина Державної прикордонної служби і учасник АТО. Два роки тому у боях на Сході він отримав вогнепальне поранення руки, а уламок від гранати пошкодив обличчя. Далі було лікування і довгий період реабілітації. Але найважче після війни Максим звикав до мирного життя навколо. Залпи салютів йому ще довго здавалися вибухами гранат. Навіть на ліжку було написано «Неізвестен», це в Дніпропетровському госпіталі Мєщенка. Ось, як би сказати, в мене вже тоді одразу така пані. Що я, де, куди? Коли я перебував в самому Дніпропетровську на лікуванні, буквально через неділю був День міста. Хоча тоді була якась заборона використання салютних, салютів в честь міста, але все-таки було використано. І реально це також тиснуло морально на тебе, тому що ти вже чув ці вибухи, і воно якби трішки схоже. 80% військових, які повертаються з війни, привозять додому психологічні травми. У них частіше стаються стреси, вони вважають, що їх не розуміє суспільство. І страждають від цього не лише самі атовці, а й їхні сім'ї, вважають психологи. Вони також є учасниками тих подій, бо мають вернути свою рідну людину в мирне життя. В зв'язку з цим, на сьогоднішній день, швидше за все, держава має разом із провідними науковцями, із практиками, із тими самими військовослужбовцями піднімати цю проблематику, оскільки ми повинні запровадити якусь систему допомоги, підтримки цих категорій населення. Психологічний супровід, переконують досвідчені військові, солдатам потрібен не так після демобілізації, як під час війни, а то й раніше. Якщо у військових частинах та на фронті психологи є, то до військкоматів 18-річні хлопці приходять не готові. Фактично втрачається перший і основний етап психологічної підготовки солдата. Військові кажуть, що до нас приходять на службу люди, які 18 років не готувалися до служби. Тобто треба в школі починати це питання піднімати, готувати до служби. Це стосується як батьків, так і шкільної сфери загалом, щоб вони приходили до війська вже більш підготовлені. Як вирішити проблеми психологічного супроводу і реабілітації військових, державі порадять науковці. Серед перших пропозицій – більше часу на військову підготовку у школах. Обов'язки психологів на фронті пропонують частково перекласти на волонтерів, а допомогти адаптуватися до нового життя атовцям після війни вчитимуть їхніх рідних. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.